перейдемо до другої частини. А це перший приклад криптосистеми на решітках, який ми розглянемо. Історично він, можна сказати, один з самих перших. Криптосистеми на решітках почали з'являтися в середині 90-х років. Ми розглянемо дві з них. Сьогоднішня цікавість з точки зору першості і простоти. Криптосистема DGH. Традиційно DGH означає, згадайте, що? Олексій. Добре, що означає ENCH? Перші літери так, власне, так. DGH означає low blaster, low leak. І хай. Це 97-й рік. 97-й рік, власне, публікація в крипто 97. Ну, мабуть, зразу я допишу, що криптоаналіз був побудований Полом Гуїном. Це було крипто 99. Про криптоаналіз ми говорити не будемо, я скажу в кінці трошечки про результати цього криптоаналізу. Отже, як ми щойно сьогодні побачили, нам треба описати три алгоритми: генерування параметрів, шифрування і дешифрування. Так. Значить, що робить алгоритм генерування параметрів? Ну, нагадаю, він повинен видати публічні параметри. Публічні параметри. В даному випадку це два числа. Що таке енваленті? Енваленті – це розмірність решітки. Ну, давайте одразу скажемо, що це приблизно 400. Чому таке дивне число, чи чому саме таке число? Причина в тому, що для менших розмірностей проходить атака Гуїна, для більших розмірностей доволі неефективним може бути обчислення. Ну, ясно, що такої чіткої межі, що 400 вони ще ефективні, а 402 вже ні немає. Так, це той самий ефект купи, яку неможливо строго означити, да? Що таке купа. Ну, два камінці – це, мабуть, ще не купа. А 2000 точно купа. А де ж купа? Да. Саме тут. Це розмірність решітки. Сігма – це, давайте я так назву, параметр шуму. Параметр шуму. Ну, сігма – це щось від дотику, від одного дотику. Так, фактично це число 1-2 от. Це наші публічні параметри. Далі. Ключі. З ключами історія дуже цікава. В тому сенсі, що якщо бути відвертим, то їх дуже важко згенерувати. Ну, насправді, будь-який
криптосистемі генерація ключів – це окрема і дуже серйозна задача. От. Але тут серйозність полягає саме в тому, що чисто математично не завжди цю задачу можна гарно розв'язати. А, ну, власне, я давайте напишу, що таке, ну, з чого складається цей наш, всі наші ключі. Значить, спочатку секретний ключ, так? Секретний ключ – це у нас дві матриці B і U. B – це невиражена N на N цілочисельна матриця. Матриця з майже ортогональними сторчиками. Майже ортогональне висторчення. Що означає майже ортогональне? Це означає, що неортогональних стовпчиків там дуже мало. Але вони мусять бути. Але вони, важливо, що вони мусять бути, бо якщо вона просто ортогональна матриця, то безпеки нема ніякої. Що таке U? Це унумулярна матриця. Унумулярна N на N матриця. Розуміло, що для побудови цих двох матриць має використовуватися ось той якийсь там зовнішній псевдовипадковий генератор. Його роботу досить легко пояснити якраз на прикладі побудови цієї унумулярної матриці. Для того, щоб будувати випадкову немодулярну матрицю, можна побудувати багато верхніх та нижніх трикутних немодулярних матриць. Верхня трикутна немодулярна матриця будується зовсім дуже зовсім просто. Ви записуєте одинички по діагоналі на великій діагоналі і вибираєте випадкове місце над головною діагоналлю, куди ви поставите одиничку. Або якесь ціле число. Це досить легко зрозуміти. Чому будується пара верхня-нижня? Тому що при їх множенні ви отримуєте випадкову унумодулярну матрицю. Єдине питання, як довго ви продовжите цю процедуру, оскільки багато таких пар згенеруєте. Оскільки, згадуючи наперед, скажу, що система не є там якимось промисловим об'єктом, тобто вона являє для нас чисто академічний інтерес, то, що чесно, цією задачею особливо ніхто не переймався. Тобто це немає оцінок, як для безпеки треба багато вигенерувати. Це наш секретний ключ. А публічний ключ? Публічний ключ. Це матриця C, яка є на думку... Так, зараз... Нехай буде у нас. Насправді, залежно від того, про кого ми говоримо, перевірити ці стовпчики. Зараз. Ні, це таки банально. Стовпчики говоримо, я ж про це сказав. Майже тональні стовпчики. Ось. Тобто ви згенерували десь там випадково невиражену майже ортогональну в стовпчиках матрицю, ви згенерували випадкову немодулярну матрицю, ви їх перемножили, і ви отримали, умовно кажучи, випадкову цілочисельну матрицю як базис вашої решітки. Так? Значить, з самої першої лекції, яку я читав, але не можу сказати, хто слухав. Так, ми отримали, що насправді решітки породжені матрицями B і C рівні. Це дуже важливо. Чи було доведено, чи... Ідею доведення розповідав, повідомлення вже не розповідав, що
Якщо ви маєте якусь цілосистемну Divergent матрицю, ви її домножаєте на немодулярну, то початкова і отримана матриця породжує одну ту саму ошибку. Тобто ідея нашого ключа, ідея, вірніше, наших ключів полягає в тому, що ми маємо два базиси однієї тієї самої решітки, але один з базисів, так би мовити, хороший і простий. Хорошість тут підкреслюється оцією умовою майже ортогональності. А звичайний чи поганий базис, це фактично випадковий базис. Для того ми підкручували матрицю Б за допомогою матриці У, щоб отримати випадковий базис. Тобто з точки зору нападника, неповноваженої сторони, так би мовити, публічний ключ виглядає як випадкова невиручена цілочисельна матриця. Зрозуміло, що одна з атак, яка може бути, це по заданій матриці С спробувати відтворити B і U. Але якщо вдало підібрані B і U, то ясно, що ця атака нереалістична. Може бути дуже багато. Це там розмірність велика відіграє роль. І вдалий підбір матриці. Так. Чи є питання до генерації параметрів? Якщо немає, йдемо далі. Значить, щодо публічних параметрів, то, як бачите, число n використовується як розмірність. Розуміло його призначення, сігма буде використовуватися зараз на етапі шифрування. Отже, що і як ми шифруємо? Відкритий текст в нашому випадку це цілочисельний вектор розмірності n. Оскільки решітка n-вимірна, то цей відкритий текст теж буде n-вимірний. Як працює цей алгоритм? Що він робить? Він робить два кроки. Перший крок – це він множить матрицю C. А нагадаю, що ми з використанням публічного ключа C. Він може множить матрицю C на відкритий текст. Другий крок. Ми генеруємо випадковий вектор довжини n з координатами, які лежать в проміжку від мінус сігми до сігми. Вектор n, який належить множині мінус сігма, сігма і n. По n програму згоден r. Тільки, значить, що ми зробимо? Ми зробимо ось так. Мінус сігма, сігма, перетнути z. Це все в степені краще. Можна було дві крапочки. Можна дві крапочки, так. Тобто, іншими словами, r – це вектор довжини n, r1rn, де кожне r і t належить множині від мінус сігми до сігми. Найпростішому випадку, самому простому випадку, це просто бінарний, це просто буловий вектор. Якщо сігма одиничка, так, то ви можете просто згенерувати буловий вектор. Ідея цього вектора, я вже сказав, що це вектор шуму, ідея цього вектора в тому, що він спотворює ваш криптотекст, чи змінює ваш криптотекст. Ну, власне, що таке криптотекст? Третій крок, криптотекст – це тепер сума будуть матриці C на відкритий текст плюс R. Іншими словами, вектор це помножить на ПТ, це деякий вектор нашої решітки, а коли ви вносите шум, то ви трішечки цей вектор кудись зміщаєте. Тобто, якщо ви
маєте вашу цілу системну решітку, десь там ефірні вузли, то один з векторів це буде ваш СНПТ. А коли ви додали шум, то ви отримали ваш криптотекст. Ось він тут десь лежить. Ось ваш криптотекст. Тобто це певний вектор вашого невідомого простору, який, взагалі кажучи, знаходиться близько до деякого вектора з вашої решітки. Ну і відразу зрозуміло, в чому полягає задача розшифрування. Задача розшифрування тоді полягає в знаходженні найближчого вектора. Тобто ваше завдання – це розв'язати CVP, Closest Vector Problem. Декрипт приймає на вхід наш вектор CT, і маючи секретний ключ, ми повинні розшифрувати. Що ми робимо? Перше, це ми множимо матрицю, обернену до B, на наш отриманий нами криптотекст. Тобто ми обчислюємо добуток на старшому на криптотекст. Я нагадаю, що оскільки криптотекст має ось таку будову, а матриця С за означенням це добуток B на U, то насправді ми множимо, отримуємо такий добуток B на старшому на BU на плюс T плюс B на старшому R. Так, оскільки добуток матриці асоціативний, це дуже приємно. Б була не вираженою, нагадую, тому вона існує, Б ми можемо знайти. Так? Це дорівнює насправді У на ТТ плюс Б на старшому Р. Так? Ну і виникає задача відкинути ось цей шум. Це треба відкинути. Потрібно відкинути. Як воно відкидається? І от тут насправді нарешті використовується, мовити, хорошість бази СУ. Для того, щоб відкинути цей шум, можна застосувати так званий планарний алгоритм наближення Бабаї. Застосовуємо планарний алгоритм наближення Бабаї, щоб отримати УПТ. УПТ. Ну і нарешті на третьому кроці, оскільки У теж ми знаємо, ми обертаємо У і домножаємо на те, що ми отримали. Тобто нам буде планетек змінювати у мінус першому, то можете нам бути. В чому полягає цей чарівний алгоритм Бабаї? Він полягає в максимально наївному підході до знаходження найближчого вектора до решітки. Метод Бабаї. Да, ласка Бабаї – це дуже відомий математик і спеціаліст комп'ютерних наук угорського походження, який працює в Чикаському університеті, є науковим керівником мого колишнього студента. Так, візьміш. І насправді це дуже серйозний математик, величезна кількість високоцитованих робіт. Свої роки, надзвичайно, активні. Цей наш студент Богдан Ківа. Ну, в нього там два золота міжнародні. Да? А, Гертісін. Так, теж не з Богданом. Ну так, він нашу кафедру закінчував. Він цілоспрямовано, так сказати. Він цілоспрямовано їхав в Чикаго саме до Бабаї. І Бабай його вибрав.
І він вже там якусь проблему бабаю розв'язав. Так що несли один одного. Ну, а Богдан я читав два курси, це математичну логіку і теорію обчислювання. Метод ББ полягає в дуже простому способі знаходження, ну, простому способі відкидання шуму. Да? Тобто, насправді, коли ми перейшли до такої пари векторів, чи навіть коли ми були в такій парі векторів, якщо нам сильно пощастить, то ми шум можемо відкинути наступним методом. Давайте напишу, якось так. Значить, є вектор решітки V плюс F. Б належить нашій решітці, а лямбда – це шум. От є у нас такий вектор У. От нам треба знайти вектор У, те, що лежить в решітці. Як ми його будемо шукати? В нас є якийсь базис решітки. Так? У нас є якийсь базис решітки, вектор У у нас, да, і базис решітки – автоматичний базис однорінгерного простору. Отже, вектор У ми можемо виразити через базис решітки, але не з цілими, а, взагалі кажучи, з дійсними координатами. Тобто U буде виглядати як α1b1 плюс і так далі плюс αnbn, де наша матриця B це b1b. Базис нашої решітки. Це базис решітки. Виразово. Ну, з обчисної точки зору, звісно, це відбувається наближено, так, якісь там. А далі давайте побудуємо вектор, який дуже схожий на цей, але єдине, що ми просто заокруглимо всі оці коефіцієнти. Тобто ми хочемо найближчі ціли до альфа 1, b1, плюс і так далі, плюс найближчі ціли до альфа n, bn. Так от, якщо базис решітки хороший, то це дорівнює метод. Метод заокруглений чи метод наближений. Є оцінки в термінах об'єму фундаментального паралелепіпеда решітки, коли цей метод дає правильну відповідь. Тобто, власне, для того, щоб він давав правильну відповідь, щоб він працював на етапі дешифрування, і потрібно дуже акуратно підбирати оту матрицю B. Тепер, власне, коли ми писали всі компоненти, я тільки скажу кілька слів про атаку Нгуєна, яка була її ціль. Ну, звісно, її ціль була показати, як, маючи лише публічні параметри, напарник може отримати доступ до відкритого тексту. Він її описав і він її успішно застосував до так званих челенджерів, які були сформульовані авторами криптосистеми в 97-му році. Насправді вони побудували сім прикладів набору параметрів криптосистеми і, використовуючи їх, оприлюднили сім криптотекстів для різних розмірностей. Здається, найменше була 200, найбільше була 400, там, з певним кроком. От. І Нгуєн 6 з цих 7 успішно зламав. Тобто він сказав, ну, він показав. Він чесно описав свою атаку, і в нього не так багато, особливо на той час, пішло обчисленого ресурсу, щоб це зламати. Так? Ну, тобто, уявіть собі, там, середина 90-х, кінець 90-х, там, обчисленої потужності. Слабенькі, одним словом, 6-7 він зламав, 400 він не зламав, ну і з тих пір число 400 залишилось як такий певний зразковий параметр для розміру решітки. З тих пір ця криптосистема уявляє виключно такий академічний інтерес, оскільки немає такого, можна сказати, сподівання, що вона може бути промислово використана. І це її серйозно відрізняє від іншої криптосистеми, яка побудована приблизно в ті ж роки, яка зветься EnterCrypt,
яка відразу була запатентована, яка використовувалась і яка зараз є одним з найбільш реальних кандидатів бути, вірніше, її варіант є одним з найбільш реальних кандидатів бути стандартизованою в цьому конкурсі. Я так розумію, що ви обрали інтрукрипт, да? Чи ні? Яка тема проєкту? Ну, інтрукрипт і так настільки поширено, що... Нас стандарт новий український приймають. Слябзини з інтрукриптом. Тим більше треба його знати. Родина повинна знати своїх героїв. Вона... Да, інтрукрипт, як ми побачимо, дуже подібна на GGH. Окрім двох моментів. Перше, це специфічність решітки, ну і плюс, власне, самі логаритми. Там окрема історія, це яка там є решітка, і про це ми детально поговоримо. Я так розумію, що поняття про кільце, ідеал кільця, фактор кільце у вас є. Так? Я розумію, що це такі дуже веселі терміни, да? Це весела наука, да, вся наука весела. Science must be fun, це правильно. Але тим не менше, наступного разу ми почнемо з того, що ми пригадаємо, що таке кільце, ідеал, фактор кільце, бо без цього вивчати систему на решітках ми просто не можемо. Так, які є питання до кого? GGH-13, GGH-15, це просто різні набори програм. Ну так. Ну, вона чисто така, ну, для розваги, да? Ніхто не намагався її. Ну, якщо зовсім копати в глибину, то GGH – це варіація на тему Макеліс, тільки на решітки. Хто знайомий з Макеліс, а тут є знайомий з Макеліс, то ідея шуму в теорії кодування, вона сюди теж пролізла. І вона надзвичайно плідна. Тобто на решітках саме ідея шуму – це ключова ідея, як зробити алгоритм шифрування імовірності. Власне, якщо будь-яку систему решітка візьмете, там є шум. Тут додається просто вектор шуму, в випадку ntru він множиться на публічну матрицю, ну, на публічний ключ, теж додається.